кишкові розлади такі невчасні та неприємні. При лікуванні може порушитися баланс між корисними і шкідливими бактеріями та навіть знизитися імунітет. Потрібно відновити мікрофлору та нормалізувати діяльність кишківника. Лактіалія – комплекс 7 корисних бактерій, який сприяє відновленню мікрофлори кишківника та підтримує рівновагу імунної системи. Лактіалія – мікрофлора в порядку, міцний імунітет.